Вже за кілька годин Україна святкуватиме Воскресіння Господнє. Шовдер, писанка, ковбаска та багато чого іншого покладуть віряни у свої пасхальні кошики. На ринках Ужгорода цілий тиждень яблуку ніде впасти. Незважаючи на ціни, жителі стоять в чергах за пасхальними смаколиками. Більш-менш я ну, не такий, як би я думав, що дуже подорожає, але більш до шовдер десь як у прошлому році був до шовдері. Мені такий, що ми сухий мало що. Сухий був? Так. Всі ці ковбаски, шинки та шовдері домашнього приготування. Ціна відповідна. Ковбаска 250, шийка корейка 300, 260 ножка і на кості 250. Це за кілограм. Продавці розповідають, зважаючи на нелегкий час в країні, ціни вирішили не підвищувати. А магазинні яйця і зовсім впали в ціні. Цього року яйця стоять 2,20. Ще такої ціни не було ніколи. А стояли зимою 3,50. І так упали. На гривню 25 упали. А от гурманам, які полюбляють домашні яйця, за десяток доведеться витратити 60 гривень. Скільки ж вартує домашнє масло та сир? Так, домашнє своє. Масло 300 гривень. Творог залежить від грудки, від 50 до 100. Якщо ви любите покласти до кошика іхрін, то це ще на 15-30 гривень з гаманця. А ось і основна героїня кошика – пасха. Продавці розповідають, ціни не зросли. Маленькі будуть 15-20, великі – від ваги, починаючи від 35 до 65. Люди розуміють, що не мають грошей, і буде така ціна практично, як прошлий рік. Тож в середньому, аби заповнити пасхальний кошик, хоч мінімально, доведеться з гаманця витратити щонайменше 600 гривень. Задорого, ну свято є свято, на святах не економимо. А от як жителі Ужгорода планують святкувати світле свято Пасхи? Пасху посвятимо, до церкви сходимо і вдома посидимо разом. Ігор з дружиною з Київщини. Чоловік каже, теж з радістю б зібрався за одним столом зі своїми рідними. Та цього року святкуватиме Воскресіння Господнє в Ужгороді разом з друзями. В людей, де нас приютили, там і будемо додому. Так, вдома поки не виходить святкувати. Нам зараз не вистачає таких позитивних моментів, свят. Можливо, когось вдасться об'єднатися за сімейним столом, помолитись. І, ну, це безсумнівно гарно має відобразитись на психологічному стані людей. Я думаю, треба святкувати. А от Дарина ще не знає, як і де святкуватиме. Жінка з Запоріжжя 2 тижні тому була вимушена покинути свій дім і оселитися тут, в Ужгороді. Планів ніяких, к сожалению, нет. Настроєння не очень, поэтому... Будем отмечать по мере возможности. Хотим в церковь, да, сходить, конечно, обязательно. Ну, а там, конечно, как-то будем находить себе досуг какой-то, организовываться. Жителі міста розповідають, цей день важливий для кожного. У такий нелегкий час прийдуть до церкви з молитвою про мир в Україні. Побажання мирного неба. Це саме головне для нас зараз. Ніхто про інше навіть не думає. Це найголовніше, що може тільки бути. Тримаємо хвіст. Пістолет. У багатьох містах України пасхальні літургії вночі будуть скасовані. Помолитися люди зможуть онлайн, а от Пасхи освячуватимуть зранку. В Ужгороді ж днями відбулася нарада представників духовенства. Було прийнято рішення не відміняти богослужіння. Все лишається, як завжди було. Ми будемо святити, буде свято у 12:30 початок ночі, і там буде утрення, буде посвята, і потім кожні годину буде посвята, і ранку будуть літургії, поки що ніяких змін не є. Зрозуміло, що ми маємо берегтися. У нас немає комендантського часу, і вже було затверджено проведення богослужінь з 12:00 години ночі саме в нашій єпархії. І так, обговоривши сьогодні знову ж таки з представником відділу національностей і релігій Закарпатської обласної військової державної адміністрації, прийшли до висновку, що будемо проводити богослужіння саме з 12:00 години ночі. Священники кажуть, мають бути готовими до будь-якого розвитку подій, тому вже підготували для вірників адреси найближчих укриттів та сховищ поряд із храмами. Ми вже інформуємо населення про заходи безпеки в обов'язковому порядку, про те, що не доведи Боже, якщо буде повітряна тривога. Ми надамо список підвальних приміщень, бомбосховищ, де віряни зможуть пройти в укриття, так як належить це, тому що для нас життя кожного нашого вірянина є досить на високому рівні.
Люди вірять, що з Воскресінням Христовим святкуватимуть і довгоочікувану перемогу України. Слава Україні!